Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам розповім про свій догляд за обличчям. Ті продукти, які деякі з них це просто бестселери, якими я користуюся вже дуже багато років, і реально не уявляю свою щоденну рутину за доглядом по обличчю без них. І деякі з них, які мене не дуже приємно вразили, і які я не можу вам рекомендувати. Поїхали! Спочатку я очищую шкіру обличчя, і це я роблю двома засобами. Або CeraVe, це дуже відома умивалка, я гадаю, багато хто з вас її знає. Вона інтенсивно очищує шкіру, це гель, який піниться. І він підходить для нормальної та жирної шкіри обличчя. Саме цю умивалку я можу порадити для чоловіків або для жінок, в яких шкіра склонна к жирності. І ще одна умивалка – це від бренду InKeyList. І як можете побачити, в мене досить багато продуктів цього бренду. Саме це йде вмивалка з саліциловою кислотою. Саліцилова кислота має здатність трішки вибілювати шкіру нашого обличчя. Вона більш інтенсивно очищує його, завдяки чому пори можуть бути трішки звуженими і не так багато буде висипань на шкірі. Тобто саліцилова кислота, вона за счет того, що підсушує шкіру, вона робить її більш, скажімо так, ідеальною. Це гель, який також піниться, але не так сильно, як CeraVe. Якщо обрати між цими двома, я би, мабуть, обрав все-таки CeraVe, тому що він більш м'який, тобто шкіра після CeraVe більш м'яка, а з саліциловою кислотою він все-таки більш висушує шкіру, і мені це не дуже подобається. Після очищення шкіри я використовую тонік для обличчя, для того, щоб встановити pH-баланс нашої шкіри. Вода у нас в трубах, в Києві конкретніше, дуже-дуже жорстка. І зазвичай, в принципі, по всьому світу вода дуже жорстка з-під крана, і вона висушує нашу шкіру, її треба зволожувати додатково. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви користуєтесь лише зволожуючим кремом, то цього недостатньо. І реально, я майже все життя не користувався тоніком, а після того, як я спробував тонік, це тонік від бренду Nux, я зрозумів, що, по-перше, я реально відчуваю більш зволожену шкіру. По-друге, я використовую менше зволожуючого крему. І це круто в плані економії продукту. До цього в мене був тонік від бренду Clarins. В такому ж кольорі банка була зелена з ароматом квітів. І цей, до речі, тонік також з ароматом квітів. Мені подобається цей запах. І я можу рекомендувати і Clarins, і цей Nux. Але Nux в два рази дешевше і, чесно кажучи, ефект від них один той самий. Спочатку я наносив тонік на ватні диски. До речі, зверніть увагу, це не реклама, але я хочу вам порекомендувати ватні диски. Ось саме ці, це бренд Lady Cotton, здається. Просто я помітив, що ці ватні диски, вони відрізняються від інших, тобто вони більш тонкі, і через це продукту використовується в два рази менше. І вам прослужить цей тонік ще в два рази довше, якщо ви будете користуватися якомога тончішими ватними дисками. Але останній час я можу просто наплюхати цей тонік на ладошки і ось так ним якось вмитися і повністю зволожити після душу їм шкіру. Після тоніка я можу взяти, в мене є цілих три сироватки. Це перша сиворотка з ніацинамідом від бренду The Ordinary. І я, знаєте, можу сказати, що мені здається, бренд The Ordinary досить переоцінений. Тому що якогось прям реального результату я не зовсім бачу, в принципі, від будь-яких сивороток, чесно кажучи. Навіть від ось цих, від бренду InKeyList. Це також сиворотка з ніацинамідом. І сиворотка з гіалуроновою кислотою. Хто не знає, гіалуронова кислота, вона додає додаткової вологи
ну, води, нібито зволоження додає нашої шкірі обличчя, а ніацинамід, він повинен звужувати пори, трішки висвітлювати шкіру обличчя, хоча не розумію, навіщо. І, ну, в основному я купився на рекламу, як виявилося в Тіктоці, ось на цю сиворотку від The Ordinary, тому що дівчина там сказала, що в неї після цієї сироватки просто пори зникли з обличчя, розумієте? І мені не дуже подобається ось на щоках, на носі, на носі, і на, ну, на лбу майже немає пор, але ось в центральній зоні обличчя завжди пори, яких хочеться позбутися, хоча це неможливо. Пори – це невід'ємна частина нашого обличчя. Тому, можливо, я вам порадив би звернути увагу, якщо у вас є гроші, на більш якісні сироватки, наприклад, від Medic 8 в фіолетовому кольорі, в них є сиворотка, і моя подруга сказала, що вона просто в захваті від неї, вона, здається, з ретинолом, і вона просто творить реальні якісь чудеса. Я б сам її собі придбав, але я не можу витратити 2000 гривень приблизно на сироватку для обличчя. А потім, після сироватки, я, ну, наприклад, я зволожую губи. В мене зараз три бальзами для губ. Це перший, гадаю, багато хто знає, Carmex, американський бренд, і він з ароматом вишні. Я його беру з собою лише, коли виходжу на вулицю, тобто кидаю собі в рюкзак, і через те, що він в такій упаковці, тобто ви його видавлюєте і наносите на губи. Дуже зручно десь на вулиці, коли я там попив воду, поїв, губи в мене пересихають, ну, тобто мені важливо, щоб вони завжди були зволожені. І я можу просто ось там будь-де зволожити свої губи. Але його, в ньому є два мінуси. Це те, що він досить, його видно на обличчі, він блищить на губах. І хлопцям, мені здається, це, ну, не всім хлопцям це підійде. І в нього є дуже різкий аромат вишні, така віддушка, яка також мені не дуже подобається. А по консистенції він просто як якийсь вазелін. До речі, тільки зараз помітив, що тут написано SPF 15. Мій фаворит серед усіх бальзамів, які я використовував за все своє життя, це бальзам від бренду Nuxe. Але зверніть увагу, цей бальзам з ароматою рози, а я вам порекомендую такий ж самий, в скляній баночці, але з ароматом меду. Він коштує трішки дорожче, але він більш інтенсивно зволожує губи. І, ну, я в захваті від нього. І їм я користуюся вдома. Тому що він в такому форматі, що ви, на жаль, не зможете десь зовні пальцями грязними тикати в бальзам. І це не гігієнічно. А вдома це дуже класний варіант. Тут цілих 15 грамів. Ціна, ну, приблизно там до 500 гривень, я вважаю, це, в принципі, нормально, і він вам прослужить, ну, півроку, мені здається, точно. І останній бальзам, це я його купував в якості експерименту від Caudalie. До речі, також непоганий, мені він подобається. Він не блищить, але дуже реально класно зволожує. Але в ньому є мінус, це в мене на другий день вже зламався, ну, відпав цей сам бальзам. Тобто тут дуже дешевий такий апарат, який викручується. І ще один з моїх фаворитів, це був, боже мій, забув фірму, Uriage, бальзам від Uriage, ось там він прям такий маслянистий, і він дуже класно виглядав і на губах, і класно зволожував, і, ну, коротше, бальзам від Uriage також зверніть увагу. Потім, після сироватки, коли вона висохла разом з тоніком, я вже наношу просто свою улюблену частину по догляду. Це гель для обличчя зволожуючий. Ну, слухайте, я вже, мені здається, в кожному відео розповідав про цей гель-крем. Це чоловічий, позиціонується від бренду Biotherm. Це Biotherm Home Aqua Power Gel. В мене є
класичний, яким я користуюся, не знаю, мабуть, років 8. І такий же самий, але з SPF 14. По консистенції вони відрізняються. Звичайний йде просто прозорий, а з потрясним, просто чоловічим таким красивим ароматом. А з SPF 14, до речі, тут дуже маленький SPF, і я б краще радив користуватися звичайним і вже потім зверху наносити SPF 50. Цей з SPF, він трішки все-таки вибілює, і по консистенції він по кольору йде більш зелений, і ну, мені не так приємно їм користуватися, як звичайним. А звичайний – це просто знахідка, він коштує для своєї якості реально нормальних грошей. Раніше я там його міг купувати там за 900 гривень, а зараз ціна зросла до 1400-1500. Ну, як і на всі, в принципі, речі зараз в нашій країні зросли ціни. Але, повірте, він того коштує, вам він точно сподобається, якщо ви купите. Я навіть, знаєте, ось від серця відриваю, я розумію, що чим більше людей подивиться це відео, тим більше людей купить цей крем, і тим більше вирогідність того, що ціна на нього, звісно, може знову зрости, і я сам буду його купляти ще дорожче. Але я не можу без нього просто жити. Реально, якщо б мені сказали залишити три речі, це була б зубна паста з зубною щіткою, цей зволожуючий гель-крем і все. І мені було б достатньо. Потім я, звісно, наношу SPF. Зараз літо, і скажу так, це мій перший SPF саме для обличчя. Зазвичай я користувався... Я купляв таку велику бадягу, 2 літри. Останній в мене був від Біотерм, до речі, але в нього вийшов срок придатності, мені прийшлося його викинути. І я мазав їм і тіло, і обличчя. Але я гадаю, що це не найкраща ідея. Тому ось в мене є такий Beauty of Joyson, це бестселер також в Тіктоці. Це корейський SPF 50. І знаєте, коли я його купляв, мені здавалося, що мені його вистачить там буквально на максимум на пару тижнів. Але вже пройшло там пару місяців, і я все ще їм користуюся. Тим паче, моменти, коли я виходжу на вулицю, коли активне сонце, їх не так багато. Тому, мені здається, це буде достатньо економний варіант, і його ціна там також в районі 500 гривень. Це дуже нормально для SPF, тому що багато SPF коштують досить дорого. Ще таки є дві штучки. Це крем під очі від цієї ж фірми InKaylist. Непоганий, але якогось вау-ефекту я не помітив. У мене колись був в такому ж самому форматі тюбику від Біотерм. Крем для очей, також Аквапауер чоловічий. Він мені подобався більше, тому що він мав такий охолоджуючий ефект, і він якось так реально освіжав зону навколо очей. Тому, я не знаю, мені здається, ця фірма все-таки трішки також переоцінена. І ось, до речі, єдиний продукт, який, мені здається, може бути реально ефективним, це, в принципі, перший раз, коли я користуюся ретинолом. І я не знаю, бачу я ефект від нього чи ні, тому що я просто водночас почав користуватися ретинолом, почав користуватися сухими серветками замість рушника. І я реально помітив, що моя шкіра стала краще, але я не можу бути впевненим, що це саме через ретинол. І, звісно, хочу звернути вашу увагу, що обов'язково, якщо ви користуєтеся ретинолом, треба також наносити в активні сонячні дні SPF. Далі в нас йде міцелярна вода. Це мій фаворит. Міцелярна вода від Біодерми. Раніше я також нехтував очищенням шкіри, а саме макіяжу. І просто змивав макіяж гелем для вмивання. І кожен раз, коли я потім проходився тоніком, ватним спонжем з тоніком, коли зволожував шкіру після душа, я помічав на ватному диску забруднення. Кожен раз. І тільки потім мені подруга пояснила, що гель не може прибирати макіяж, гель для вмивання. І що обов'язково треба перед ним користуватися або гідрофільною олією, або міцелярною водою. Консистенція гідрофільної олії мені не подобається. Ось ця така жирненька.
Тому я з радістю використовую міцелярку, яка реально класно прибирає. Ось просто два рази я двома дисками проходжусь по обличчю повністю. Вона, саме вона може розчинити ось цей макіяж. І після чого я вже наношу гель. Дуже класна, економічна. І це для чутливої шкіри, тобто вона не викликає почервоніння навіть на моїй реально дуже чутливій шкірі. І реально дуже класно, зверніть на неї увагу. Далі йде маска для обличчя, мені її прислала подруга, також від британської фірми Ren чи Rin Clean Skincare. Вона, як виявилося, коштує реально дуже дорого, там щось типу 2000 гривень. Вона йде з гліколем Lastic Radiance Renewal Mask. Я взагалі не зрозумів, що вона реально робить на обличчі. Я почитав про неї інформацію. Вона там повинна якісь і очищати, і зволожувати, але якогось ефекту я реально від неї не помітив, тому, мабуть, мені подруга її прислала, тому що вона також не помітила від неї ніякого ефекту. Її я не рекомендую. Не рекомендую. Так, як і більшість продуктів від NK-List. Окрім, наприклад, до речі, бальзам від NK-List. Він заміняє гідрофільну олію. Тобто їм ви змиваєте також макіяж. А вже потім, наприклад, використовуєте саліцилову вмивалку. Але він мені не дуже подобається. Ось, ну, погано він якось. Не те, що погано прибирає, але він йде такий жирний. І мені не подобається, коли якісь жирні текстури на моєму обличчі. Тому ось цей продукт я не рекомендую. З NK-List можу рекомендувати лише, мабуть, ну, саліцилова вмивалка непогана. Крем з ретінолом, сироватка. І, ну, мабуть, ну, і це основні продукти, які я можу рекомендувати з NK-List. І залишилося в нас це піна для гоління, Bioterra. Обожнюю її, познайомився я з нею, коли саме купляв бальзам для обличчя. І в наборі була мініатюрка піни для гоління. Реально відчувається різниця між якимось там мас-маркетом і взагалі мас-маркетом, типу Gillette, я користувався останній раз, ну, років 7, мабуть, тому назад. Тому що реально я спробував тоді від Clarins піну, ось від Bioterm, і в мене колись була від Dior Savage гель для гоління. Просто неймовірна штука, класний аромат був. І тому я купив потім повнорозмірний формат Bioterm Home піни. І реально, чоловіки, я вам рекомендую, не жалійте на цьому гроші, воно того коштує. Все, це був мій догляд за обличчям. Сподіваюсь, вам ця інформація якась була корисна або цікава. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube-канал, поставте лайк цьому відео. І, можливо, у вас є якісь з цих продуктів, і, можливо, у вас є якісь з цих продуктів, напишіть ваші враження від них. Мені буде цікаво це почитати. Усім вам дякую, усім па-па.